Черговий рекорд чернівців. В столиці Буковини створили живий велосипед. Чернівці приманюють туристів їжею. Відбувся 9-й туристичний ярмарок та перший гастрофест. Чернівецька область займає останнє місце в Україні за інвестиційною привабливістю. Мої вітання в ефірі 5-го каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівців». В студії Вероніка Залевська. Чернівецька область займає останнє місце в Україні за інвестиційною привабливістю. Відповідно, на Буковину приходить найменше бізнесменів, які готові вкладати гроші у розвиток нашої економіки. В облдержадміністрації запевняють, цьогоріч таки є декілька інвесторів, які готові з нами працювати. Вже завершуються переговори з бізнесменами щодо реконструкції Брусницької водолікарні, створення сільськогосподарського ринку та будівництва електростанції «Буковина Солар». До того ж, цьогоріч наш край отримає ще й державну допомогу в реалізації національних проєктів. Мова йде про будівництво перинатального центру, створення інформаційно-комунікаційної мережі в школах та появу комплексу з переробки побутових відходів. Такий інвестор щодо переробки твердопобутового сміття в будь-якому місті, це повинна бути досить серйозна і солідна компанія. Це, як правило, великі гравці на цьому ринку. Поки що для міста Чернівців інвестора з переробки твердопобутових відходів і експлуатації цього заводу немає, вивчається. Є кілька пропозицій, але вони ще поки що не називають своїх імен. Бійка між студентами Чернівецького вишу закінчилася трагедією. 21-річний іноземець, який навчався в столиці Буковини, помер від ножових поранень. Цими вихідними в одному з готелів Чернівців побилися троє іноземних громадян, студентів місцевого вишу. За інформацією правоохоронців, під час цього конфлікту 21-річний учасник бійки отримав декілька ножових поранень. Хлопця відвезли до лікарні швидкої медичної допомоги в реанімаційне відділення, але від отриманих травм юнак помер. Підозрюваний у вчиненні цього вбивства встановлений, його затримали, зараз він під вартою. Триває досудове розслідування. Один з учасників конфлікту по телефону викликав свого брата, який вже в свою чергу, приїхавши на місце події, вступився за брата і наніс 5 ударів ножем в область спини одному з учасників даного конфлікту. Два з них були проникаючі. У Чернівцях туристів прагнуть бачити більше і надовше. Задля цього місто і на виставках рекламують, і хочуть зробити його інтерактивним. Заманюють туристів на Буковину не тільки архітектурою та пейзажами, але й смачною їжею. Наїдки в Чернівцях незвичайні. Тут можна спробувати і традиційну єврейську маїну, і румунську бринзу, і німецькі пудинги. Своєрідним анонсом цьогорічного відпочинкового сезону став 9-й туристичний ярмарок та перший гастрономічний фестиваль «Смак Чернівців». У нас приблизно в рік відвідують Чернівці десь 250 тисяч туристів. Вони затримуються приблизно в середньому на 2 дні. Наше завдання зробити таким чином, щоб туристи затримувалися тут десь хоча б днів на 5. Тому що ви розумієте, що кожен гость, який приїжджає в Чернівці, це гроші, які працюють на благо наших чернівчан. Минулоріч міський бюджет поповнився 117 тисячами гривень туристичного збору. Цього ж року, очікують фахівці, ця сума зросте ще. До 2016-го місто хоче приймати вже до 500 000 туристів і стати інтерактивним. Помічником у цьому стане Wi-Fi. Щоб гості міста могли без допомоги екскурсоводів орієнтуватися по місту, взнавати найбільше інформації про нього, про нашу інфраструктуру, готелі, ресторани, все те, що зони відпочинку, все те, що необхідно для туриста в місті. Туристів у Чернівцях побільшало на третину, коли в 2011-му колишню резиденцію митрополитів Буковини та Далмації включили до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Чернівці дуже виросли як туристичне місто. То завдяки тому, що саме університет внесений під охорону ЮНЕСКО. Тутешні владники прагнуть, аби за 2-3 роки кількість туристів тут ще зросла, принаймні вдвічі. Заманювати туристів на Буковину будуть не тільки архітектурою та пейзажами, а й смачною їжею. Як тією, що приготували на першому гастрономічному фестивалі «Смак Чернівців». Тут наїдки від рестораторів та національних домів, від єврейського фаршмаку до румунської бринзі. У нас нічого не відбувається, ні весілля, ні куматрія, нічого без галушків. Тому ці галушки тут присутні. Безподобно. Безподобні голубці.
Пані Марина із Сиктивкара. До Чернівців із Заполяр'я добиралася 3 доби, але не пошкодувала. Від буковинської гостинності у захваті. Очень добродушно, все очень красиво, очень много костюмов. Для нас это очень необычно. Я, в общем, потрясена пока, но я ще не все посмотрела. Дебютував фестиваль, кажуть організатори, доволі успішно. А тому, ймовірно, вже наступного року дійство розширять і долучать ще більше ресторанних закладів. Відтак буковинці та гості куштуватимуть ще більше національних страв. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці. Визначили переможця першого фестивалю смачної їжі «Місячник гурмана». Нагадаємо, 4 дні місцеві кулінари демонстрували унікальні страви буковинської кухні. Смачну юшку, м'ясо по-буковинськи, рибний калейдоскоп та ексклюзивну страву кожного ресторану. Кулінари пропонували комісії декілька фірмових страв, вони смакували і одразу робили помітки. Підбиваючи підсумки, організатори відмітили, усі 6 учасників варті перемоги. Але все ж таки один ресторан був найкращим. Оцінювалась презентація страви, смакові властивості страви, поєднання продуктів, які, з яких виготовлені власне самі страви, креативність, рецептура. Найбільшу кількість балів виграла, набрала гостинна ресторація «Гопачок» саме за зазначеними критеріями. Тому і відповідно стала переможцями, отримала гран-прі. П'ятеро людей мало не позбулися життя в пожежі, що сталося в Чернівцях у житловому будинку на вулиці Комарова. Пожежа виникла на 5-му поверсі на балконі однієї з квартир. Через дерев'яні конструкції вогонь миттєво перекинувся на сусіднє помешкання та на 6-й поверх. В одній з квартир знаходилася літня жінка з 2 маленькими дітьми. Сильне задимлення не дозволило їй покинути приміщення. Також не могли вийти з свого помешкання ще 2 чернівчан. Допомогли їм працівники служби надзвичайних ситуацій, які на момент прибуття витягли постраждалих з осель. Всього за останні 3 доби на території Буковини виникло аж 9 пожеж. Я була в той час на роботі, а мама з дітьми була вдома. І прийшли рятувальники, мама не могла вийти з під'їзду, бо тому що в під'їзді дуже багато було диму і неможливо було вийти, нічого не було видно і не було чим дихати. І прийшли рятувальники, і мама вдягнула дітей, і вони допомогли вийти мамі з дітьми. Взяли на руки дітей і винесли дітей, а я з чоловіком чекала мене на вулиці біля під'їзду. В Україні День прикордонника. З нагоди професійного свята прикордонники влаштували День відкритих дверей. Усі бажаючі могли ознайомитися з спецтехнікою, що була представлена на території загону. На свято також завітали перші особи області та краю. Забезпечення територіальної цілісності, захист національних і економічних інтересів держави – це, напевно, найважливіше завдання кожної держави. І прикордонники Чернівецького прикордонного загону з честю і гідністю виконують цей почесний обов'язок. З нагоди професійного свята на території прикордонного загону були виставлені мобільний комплекс контролю, засоби зв'язку та автоматизації, стрілецька зброя. Про свою роботу детальніше прикордонники розповіли у новоствореному музеї. Ознайомитися ближче з їхньою діяльністю можна було завдяки раритетним предметам часів Другої світової війни, одягу, зброї та унікальним фотографіям. В столиці Буковини створили живий велосипед і тим самим зафіксували черговий рекорд для чернівців. В рамках традиційного велодня, який в столиці Буковини провели в четверте, понад 300 велосипедистів спочатку здійснили 40-хвилинний велопробіг містом, а після фінішу утворили величезний двоколісний велосипед. Фіксували досягнення чернівчан і наші журналісти. На Соборній площі Чернівців з самого ранку зібралось чимало велосипедистів. Одні прийшли самі, інші ж великими компаніями і цілими сім'ями. Руслан взяв свою доньку на велопробіг, аби вона з дитинства звикала до спортивного життя. Принцип такий, вона рухається за мною повертає, їй зручно, я за неї не переживаю. Її задача – триматись і допомагати батькові, крутячи педалі. Юрій приїхав на велопробіг не вперше. Каже, пам'ятає ще ті роки, коли учасників можна було злічити на пальцях. І хоч тепер велосипедистів побільшало, місто все ж залишається не адаптованим для них. Звичайно, Чернівці не є адаптованим містом, нема велодорожок, нема чітких правил. І все ж таки велосипедист себе відчуває не зовсім повноцінною
членом дорожнього руху, тому хотілося б, щоб це змінилося. Стартували учасники велопробігу із Соборної площі. Далі вони проїхали декількома вулицями міста і після фінішу взялися створювати живий велосипед. Побудували фігуру за 15 хвилин. Рекордна кількість людей – 272 велосипедисти. Потім колеса гігантського двоколісного почали рухатись проти годинникової стрілки. Таким чином на кілька хвилин велосипед ожив. Отож, все вийшло. Все було дуже весело, всюди були дуже гарні емоції і мене дуже це порадувало. Так. Як будто б нас об'єднив велосипед. Для мене проїхатись містом ось так, в колоні велосипедистів, просто любителів, це одне задоволення. Я люблю спорт, у мене ребенок дуже любить кататися на велосипеді, ну і маму ми активно залучаємо до цього. Такого рекорду в Україні ще не ставили, це раз. Друге, згідно реєстрації ми зафіксували 272 учасника рекорду. Я думаю, це супер результат для першого. Виглядало дуже потужно, особливо коли велосипед починає рухатися, то враження неймовірні. Оціночна комісія визнала велосипед найбільшим і внесла досягнення чернівчан до Книги рекордів України. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці. Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.UA. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре. У Чернівцях відбувся святковий показ весільних і вечірніх суконь від студії мод «Віоріка». Під час цього дійства на вулиці Кобилянської пройшов також фінал акції «Весняний бум», де розіграли головний приз – дві вечірні сукні від «Віоріки». У нас замечательні плаття різних производителей – іспанських, французьких, плаття англійського производства і також наше плаття. И также сейчас мы ставим уклон на вечерние наряды и хотели бы, чтобы люди также сами увидели, какие новые коллекции, которые будут в 2014 году. Студія мод «Віоріка» займається виготовленням, імпортом та експортом весільних та святкових суконь. За майже 30 років свого існування вони провели чимало показів не тільки в Україні, а й за кордоном. Відтак покупцям до вподоби висока якість моделей, елегантність і неповторність яких підкреслює жіночність. Мені подобаються сукні тим, що вони дуже святкові, елегантні, жіночні. І підходять кожній дівчині, вони дуже красиві. Крім показу суконь та розіграшу призів, у студії мод «Віоріка» організували флешмоб «Одруження на добу». Це просто цікаво з одної сторони, з іншої сторони це приємно як для мене, так і для моєї майбутньої жінки, дружини. От. І так само, як ми плануємо одружитися, просто це як генеральна репетиція. Творчий дизайн, вишуканий стиль, унікальне поєднання класики та сучасності – це запорука успіху модельєра Віоріки Боднарюк. За 35 років своєї діяльності жінка достеменно вивчила всі нюанси модних тенденцій і нині достойно представляє Чернівці на світовому ринку. Там, серед всіх професіоналів світу, ми знаходимося на дуже достойному рівні. І в конкуренції, де іменно Чернівці, Буковина, завжди представляє достойні плаття. Я завжди придумувала моделі, глядя невесті в лицо і в очі, і батькам в душу. Мені хотілося завжди, щоб ця невеста була щасливою. І я вважаю, що мені вдалося. Щасливими власницями вечірніх суконь стали дві дівчини. А знайти студію мод «Віоріка» можна по вулиці Ольги Кобилянської, 11.